plage, les rêveurs se déplacent. Cependant, quand arrive l'anthropose, la libido, elle est toujours tenace. Ma mouille est trop cuite, ce genre de choses, ça vous change un homme, même s'il n'est pas salace. Четвер у театрі для дітей та юнацтва – день особливий. Ввечері до його затишної зали збираються дорослі глядачі. Завдяки цій гарній традиції харківський ТЮЗ розвивається не лише як театр для дітей, а й як театр для всіх поколінь. Більше 5 років тому його дорослий репертуар поповнив спектакль «Пси». Режисер постановки, булгарин Георгій Волчовський, перебуваючи на фестивалі малих театральних форм «Театронік», знайшов час і завітав на дорослий вечір харківського ТЮЗу. Снова убедился, что у него есть такая железная конструкция, он неразрушимый. Погода не играли. Сегодня снова получился хороший спектакль. Он так построен, как у джаза. Появляется немножко тема, заявляется, потом она развивается. Основное это вопрос маленького щенка, который смотрит за окном жизнь людей и не понимает, почему они так живут нехорошо, почему они злые, нехорошие. И оказалось, что животные лучше, чем люди. Люди, как муравьи, выползали из своих панельных домов и бежали на работу. Спектакль «Пси» – це погляд очима маленького собаки на життя людей. Щеня радіє, дивується, плаче і навіть засуджує людей, які живуть в шаленому темпі величезного мегаполісу, не помічаючи краси навколишнього світу, переймаючись лише побутовими проблемами. У спектаклі кілька сюжетних ліній, за допомогою яких малюється одна строката картина із людських почуттів – ненависті, співчуття, страху, кохання. Герої спектаклю ставлять перед глядачем безліч простих питань, на які насправді так важко знайти відповідь, і демонструють хвороби нинішнього суспільства. Суршко грає самого режисера Георгія Волчовського. Зізнається, йому подобається ця роль і найбільше вражає реакція молоді на постановку. Актор погоджується із режисером, який стверджує, від спектаклю «Пси» більше візьме для себе юнацтво, ніж зріла публіка. Адже цей спектакль – це ніби застереження і прохання бути добрішими, чуйнішими і не піддаватися життєвим спокусам і шаблонам, які нав'язує світське життя. Грає нашого режисера. Это он же его личное как бы авторское произведение. Он назвал себя благодетелем, вот в данный момент он просмотрел наши спектакли. Ну и выбор пал на меня, он доверил эту миссию. Вот, поэтому, в общем-то, я играю его видение,
Ну, естественно, примерил это все на себя, и мне это понравилось, это вполне как бы возможно и для меня тоже, и в итоге вышел вот такой вот симбиоз. Люди любят, любят, а потом влюбляются в других. Любовь у них короткая. А мы, собаки, любим всю жизнь. Всю жизнь маленькие. Да. Вот как я любил твою маму, бедную Лидию. Знаешь, живу в комнате, сплю, на диване. Но так иногда хочется увидеть рассвет. Те идеи, которые Георгий пытался нам донести, когда он принес эту пьесу, когда он приехал, и я думаю, что все восприняли на ура именно эти идеи. Они не просто восприняли, они пропустили это через себя. Мне кажется, воплотили на сцене, что и получилось в общем в итоге. И у нас, по-моему, получился неплохой спектакль. Поетеса Ніна Супруненко бачила спектакль «Пси» вже кілька раз. І щоразу її переповнювали емоції. Цю розповідь на сцені вона радить почути кожному, хто прагне подивитися на життя з іншого боку. Враження дуже сильні абсолютно кожного разу. Я втретє дивлюся цей спектакль і втретє ці враження по-іншому, тому що сприймаєш зовсім по-іншому. І від того, який стан актора на сцені, адже актор він теж не буває однаковий. Дуже сильна річ, і не даремно говорять, що від того, як ми відносимося до братів наших менших, настільки ми можемо думати про людей і вважати, наскільки вони вийшли як люди, наскільки вони збулися як люди. Звичайно, дуже сильна річ і цікава думка, коли світ людський показується через очі собаки, вірного друга. У фіналі маленьке щеня Джуніор гине через отруєну їжу, але знову приходить у цей світ людиною. Пока земля ще вертиться, пока ще ярок світ. Господи, дай же кожному то, чого у нього нет. Умному дай голову, трусливому дай коня. Дай же ти всім понемногу і не забудь про мене. Дай же ти всім понемногу і не забудь про мене.